глядачі! В ефірі інформаційна програма для дітей «Телевіконечко», в якій ми розповімо вам про цікаві події нашого краю, а також познайомимо з талановитими дітьми. Чорне море називається чорним, тому що там досить глибоко. І тому що там під час бурі змінюється його колір. Стан Деквін, Одеса. Чорне море – це внутрішнє море Євразії. Воно омиває Україну, Росію, Туреччину, Румунію, Молдову і, здається, Болгарію. Чорне море з'єднує між собою дві частини – Європу і Азію. З Чорного моря можна перевозити, робити імпорт і експорт різних товарів з Азії в Європу або навіть в Америку. Чорне море значно населеніше, наскільки я пам'ятаю. Тому, наприклад, десь в середині океану є акули, там, тут теж якісь риби, там водорослі, можуть бути коралові рифи. Там водяться морські коники, багато водорослів і багато медузів. В Чорному морі водяться дільфіни. В Чорному морі в Україні особливо морський флот розвивається, не дуже розвивається, тому що за останні роки зменшилася чисельність людей, які б хотіли поступати і бути мореплавцями. Але в Росії, навпаки, ця морська справа дуже розвинена. Чорне море – це дуже класне море, я на ньому віддихав много раз. Ну, змаганнями їздили з хлопцями, віддихали, вигравали там. Дуже давно. Краєвиди там класні, смотря в якому місті. Уже традиційно у випусках нашої програми ми знайомимо вас із талановитими дітьми нашого краю. Мова музики універсальна. Вона об'єднує людей різних національностей, а також людей різного віку. За допомогою неї дитина може говорити з дорослими про речі, які важко пояснити словесною мовою навіть іншому дорослому. Для цього я поки що замовкаю. Слова в цьому випадку лише додаток до теми «Музика в дитині». Яринка, як і всі діти в такому віці, небагатослівна. Спілкуючись, помічаю, що дівчинка від слів знову якнайшвидше хоче перейти до гри на своєму улюбленому інструменті – віолончелі. Вона мені подобається, музична школа, дуже багато. Чому? Ну, тут я коли приходжу, весь час чую якусь музику, вона мені дуже подобається, якісь звуки таке. Віринку, чому ти саме обрала віолончель? Бо вона мені дуже подобається, її звук, мені все з неї подобається. Мені подобається спеціальність, ще я ходжу на сольфеджіо, на фортепіано і на хор. Віолончель – інструмент, погодьтеся, не дуже поширений і далеко не такий популярний, як гітара, фортепіано або скрипка. Учнів, як і вчителів, що спеціалізуються на віолончелі, в області можна рахувати на пальцях. Яринка, яку ледве видно за величним інструментом, ніби живе заперечення всьому вищесказаному. Яринка, я так скажу, за стільки років моєї педагогічної діяльності, то в мене перша дитина, яка займається сама дома. Тобто її не треба заставляти. Ну, то трошки дивно, тому що діти в такому віці, вони хочуть бавитися, більше бути на дворі, з друзями, а значить, то їй подобається, то їй дотягне до інструменту. І дійсно, вона сама вибрала цей інструмент. Ніхто її не, кажуть, не присилував до нього. Ну і поки що все добре. Саме головне, щоб та охота не відбилася, і вона на протязі всього життя працювала над собою,
займалася тою справою. Яринка з усіх боків оточена музикою, як у музичній школі імені Чайковського, так і вдома. Її батьки – музиканти-скрипалі Ярослава та Степан Ясницький. Хіба не чудово, коли батьки і діти мають спільну мрію? Я так само музикант, працюю в цій музичній школі, мій чоловік – музикант. І, чесно кажучи, наш старший син грає на скрипці, і ми обидва з чоловіком теж граємо на скрипці. А віолончель просто дуже нам подобається цей інструмент, і, чесно кажучи, в нашої другої дитини трошки не було вибору. І прийшлося грати на інструменті, саме на віолончелі, але так сталося, що вона віолончель дуже полюбила. Дуже полюбила. Ми навіть не очікували, що це така буде, як то кажуть, симпатія з першого разу. Будемо слухати гру Яринки та слідкуватимемо за її музичним ростом. І, звичайно, бажаємо здійснення мрії сім'ї Ясницьких, які з любов'ю виховують музику у своїх дітях. Моя колега Даніела Лукач поспілкувалася із професійним фотографом Сергієм Кубиком і дізналася, що мистецтво фотографії не така й уже легка справа. У чому ж полягає важкість цієї професії, пропоную переглянути у сюжеті. Народження, цікаві подорожі, важливі події нашого життя та й просто прогулянки містом. Це все назавжди залишиться у нашій пам'яті. Але так хочеться поділитися з кимось своїми емоціями. Як правильно зберегти свої враження, нам розповість професійний фотограф Сергій Кубик. Фотографія здатна розповісти дуже багато, стверджує Сергій Кубик. Особливо, коли головним героєм фотомистецтва є людина. Зберегти емоції, вловити саме той потрібний момент, коли, споглядаючи світлину, тебе переповнюють незабутні відчуття. В цьому і полягає талант фотомитця. Мистецтво фотографії і хто був героями ваших перших світлин? Мистецтво фотографії. Важко сказати, що то було мистецтво фотографії, але фотографію я захопився в 94-му році, коли мені дали спробувати одну таку малесеньку камеру. Я купив до неї плівку, поніс відфотографовану проявити. І коли я побачив, як проявляються ті старі чорно-білі фотографії, як з'являються на бумазі зображення в проявнику в лабораторії. Мене тоді це захопило, я продовжував купувати плівку, продовжував фотографувати. А на даний момент хто є героями ваших фотографій? На даний момент героями фотографій здебільшого є люди. Якщо подивитися, що раніше я знімав пейзажі, знімав архітектуру, знімав макро, то тепер здебільшого в фотографіях головними героями є люди, чи це є жанрова фотографія, чи це є портрет, чи це є весільна зйомка, де всі жанри поєднані, чи це є студійна зйомка. Основа є люди. Надзвичайно цікаво працювати із дітьми, каже Сергій Кубик. Саме завдяки їхній безпосередності у автора і народжуються неординарні фотообрази. Угу, отак. Чуть-чуть більше так на руку, так щось задумайся. Угу. І туди подивись. Угу. Так сильно голову не закидуй, трошки її ближче вперед. Отак, очі наверх, отак, да. Психологія допомагає розкрити людину і побачити її такою, як вона є. Це не тільки технічно її зафіксувати в цьому кадрі, але й показати людину, якою вона є,
спілкуючись з людиною, чим більше спілкуюся, тим більше я про неї дізнаюся, тим більше я бачу, яка вона є, і я намагаюся в кадрі це передати. Непереборне бажання дивитися на навколишній світ через об'єктив фотокамери, воно виникає тоді, коли ти не уявляєш себе без улюбленої справи. За словами Сергія Кубика, уміння фотографувати – це не тільки процес, який приносить задоволення, але й певний професійний досвід, творчий зріст. І водночас повсякденна клопітка робота, яка стимулює до нових роздумів, фотовтілень, нових ідей. На сьогодні це вся інформація, яку ми підготували. Нам час прощатися, але вже за тиждень ми обов'язково зустрінемося з вами. Дякую, що провели час із нами. З вами була ведуча Ніколета Золтан. Побачимось!